Яскраві та життєстверджуючі. У Дніпрі та ще трьох населених пунктах регіону на бордах знову з'явилися дитячі малюнки. Це роботи переможців проєкту «Життя очима дітей», який організувала обласна організація партії «Опозиційна платформа за життя». Конкурс проходить вже четвертий рік. Цьогоріч надійшло понад 650 дитячих малюнків з різних районів Дніпропетровщини. Подробиці далі в сюжеті. Дитяча творчість на білбордах по всій Дніпропетровщині. Це малюнки переможців проєкту «Життя очима дітей». Його організатор – обласна організація партії «Опозиційна платформа за життя». 10 робіт вже можна побачити у Дніпрі. Серед них і малюнок Насті Робертс. Дівчинка займається малюванням в 1,5 року, розповідає її мати. Але перемога в конкурсі стала для доньки несподіванкою. Тому перемозі зраділа, але борду зі своїм малюнком вживу ще не бачила. Дівчинка зараз на відпочинку. Вона вже бачила, я вже і показувала на фото. Відправляла, вона безумно щаслива, безумно рада і дуже благодарна тим, хто допомагав в організації, допомагав розмістити ось цей бікборд. А ось семирічна Настя із задоволенням прогулюється з мамою та татом поряд зі своїм бордом. Перемога надихнула дівчинку ще більше малювати і розвивати свої здібності. Батьки радіють успіху доньки. Кажуть, навіть маленькі перемоги для малечі мають значення. Настюша дуже обрадувалася, що зайняла призове місце. Я вважаю, що її це підзадорило. Я вважаю, що це для дітей велика мотивація. Що займатися, вірити в себе, бути більш впевненим в своїх силах. Радіє і дівчинка. Говорить, найбільше любить малювати тваринок та казкових героїв. Буду ще більше рисувати. Я люблю рисувати єдинорожку і собак. У попередні роки проєкт «Життя очима дітей» проходив офлайн, говорять в обласній організації партії «Опозиційна платформа за життя». Діти малювали в парках просто неба, але карантин скоригував плани. І цьогоріч конкурс відбувся онлайн. Однак проведення конкурсу у мережі розширило його географію та коло учасників. До проєкту долучилося 413 дітей з усієї області. Вони надіслали понад 650 малюнків. Четвертий год существует наш проект «Життя очима дитини», когда сотни детей рисуют то, как они видят жизнь, какой они хотят ее видеть и что они ждут от нас, взрослых. Розміщення найцікавіших малюнків учасників на бордах – родзинка проєкту, кажуть організатори. Не зрадили традиції і цьогоріч. 20 робіт переможниць визначили за результатами голосування на сайті проєкту. Крім Дніпра, їх розмістять ще в трьох населених пунктах області. Кожен з учасників отримає і пам'ятний приз – магнітик із зображенням власного малюнка. Яна Стриж, Данило Мага, Open News, телеканал «Відкритий».